повернемося. Чи задумувалися ви хоч раз, як сприймають наше місто туристи? Що залишається в пам'яті у наших гостей? Та головне, чому Миколаїв ніяк не стане туристичним містом, не дивлячись на свою історію та надбання? Спробуємо подивитися на рідне місто очима туриста. Перше, що бачать гості Миколаєва, це зазвичай вокзал. Та, на жаль, в Миколаєві він виглядає не як великий центральний вокзал у Нью-Йорку, та навіть не як херсонський, а такий собі миколаївський перевалочний пункт з виходом до потягу. Основний вокзал в стилі постсовєтського постжлобізму, то от це прекрасне нове праве крило виповнено в стилі євроремонтизму. Напіврозвалені та занедбані будівлі скоро можна буде назвати родзинкою міста. Адже вирішення цієї проблеми виявилось не таким вже й легким. В основному всі здания, які сьогодні знаходяться в заброшеному стані, либо недострої, являються об'єктами права собственності каких-либо личностей, ну, в смысле лиц, либо предприятий. І городська власть з цими об'єктами, які введені в експлуатацію, у них є право собственності, може виписати адмінпротокол за те, що здание знаходиться там в каком-то состоянии, ну, плохом. Владелец этого здания оплатит штраф и дальше ничего с ним не сделает. Проте родзинкою Миколаєва все ж таки є реклама і мафи. Та скільки Олександр Сінкевич не боровся з ними, вони все одно з'являються, ніби гриби після дощу. А ще тільки в Миколаєві з кульками та конкурсами може відкриватись шаурмєнне. А в ресторан «Мафія» миколаївці ходять у смокінгах та вечірніх сукнях. В той час, коли, наприклад, в Києві, «Мафія» сприймається як ресторан швидкого харчування. Отаке воно – місто контрастів. Работать над культурой Николаевцев необходимо для того, чтобы завтра не работать над тем, как избавиться от преступности и как чинить вот эти самые новые остановки, которые мы начали устанавливать в прошлом году. Их рушат, ломают, разбивают стекла. Скамейки, которые мы начали устанавливать по всему городу. Урны, которые мы устанавливаем, которые мнут, ломают, выдирают. Это все отсутствие культуры и отсутствие, ну, наверное, где-то понимания, что город – это собственность горожан. Пам'ятаєте, ще декілька років тому наше місто славилось спортивним комплексом «Водолій», найкращим зоопарком, куди приїжджали не тільки з сусідніх міст, а зі всієї України. А сьогодні частіше миколаївці їдуть з цього міста в пошуках розваг та відпочинку.